26 квітня на стрімінговому сервісі Netflix вийде ще один український телесеріал ситком «Ромео і Джульєта з Черкас», пише Forbes. У 2021 році 20-серійний ситком «Ромео і Джульєта з Черкас» вперше вийшов на телеканалі TET. У 2022 році став доступним на YouTube, де кожну серію в середньому переглянуло 600 тисяч разів. Над серіалом працювала компанія IQ Production та режисер Сергій Атрощенко. Серед їхніх проєктів – комедійний телесеріал «Будиночок на щастя» та «Сидоренки-сидоренки». IQ Production також займалася виробництвом пригодницької комедії «Козаки. Абсолютно брехлива історія», яка вже доступна на Netflix. Сюжет ситкому описує закохану пару – Юля та Рома збираються одружитися. Але між їхніми батьками давня ворожнеча, і молодята шукають шляхи для їх примирення. Серіал стане 26-м українським проєктом, доступним на американському стримінгу.